Продовжуємо наші подорожі і тему водяних млинів в Україні, збудованих в 19 і на початку 20 століття. Не всі вони перетворилися на руїни. Деякі стараннями ентузіастів, підприємців, меценатів отримали друге життя. Ось, наприклад, як цей млин на річці Унава в селі Романівка Житомирської області. Збудовано його в 1914 році. Як млин він вже давно не працював. Але зараз тут все відбудовується і створюється багатофункціональне приміщення сучасного типу. На першому поверсі ресторан, бар. На другому – придорожній готель з житловими кімнатами. Також створюється тут історико-краєзнавчий музей. Старожитності, старі скульптури, речі побуту, ткацькі верстати та інші збиралися у старожилів Романівки і сусідніх сіл. Археологічні знахідки також видобували в навколишніх полях монети, залишки посуду, зброї, інструментів. Будуть і стенди, що розповідатимуть про давню історію села Романівка. До речі, в кінці 19 століття воно входило до маєтку Тадея Рильського, етнографа, економіста, громадського діяча, батька майбутнього видатного українського поета 20 століття Максима Тадейовича Рильського. На подвір'ї встановлено пам'ятний знак, де викарбовані слова поета. Теплим спасибі хотілося б згадати і ту невідому руку, що посадила над рікою гіллясту липу. Так любо тут писалося. Територія навколо старого млина упорядковується, причепурюється. І незабаром тут буде чудове місце відпочинку для туристів, подорожуючих, любителів рибної ловлі, всіх, хто полюбляє проводити вільний час серед мальовничої природи. Щось подібне відбудовується і в селі Квітневе, теж Житомирської області. Ще недавно старий водяний млин, споруджений в 1905 році, стояв на греблі річки Унава без діла, руйнувався. Але тепер тут завершуються відновлювальні роботи. Ландшафтні дизайнери перетворюють прилеглу територію на красиву, комфортну зону відпочинку і прогулянок. Thank you.
Призначення відреставрованої будівлі може бути таким же, як і у Романівці. Придорожній готель, ресторан, база відпочинку. Ці два млина в Романівці і Квітневому можуть слугувати наочним позитивним прикладом для наслідування іншими підприємцями, активістами територіальних громад, де стоять ці міцні кам'яні будівлі старих млинів. Як дати їм друге життя?